І наостанок про рекорд у 80. Найстарший скалолаз України Юрій Василенко сьогодні спробував здолати найнебезпечніший штучний гірський маршрут і поставити рекорд. Чоловік півстоліття займається альпінізмом. І поважний вік не завада. Чи вдалося стати рекордсменом? Анастасія Галкіна бачила. Це найнебезпечніший штучний скелелазний маршрут в Україні. Деякі ділянки під кутом 90 градусів, висота 4 поверхи. Сьогодні його планує здолати на рекорд Юрій Василенко. Найстарший скелелаз в Україні. Йому 80 років. Віку якось так не відчуваю. За фахом пан Юрій – кібернетик і економіст. Любить розв'язувати складні задачі, прораховувати стратегії. Тому, каже, і полюбив альпінізм – один із найнебезпечніших видів спорту на планеті. На маршруті трапляється будь-що. І кожної хвилини ти вирішуєш якусь задачу. Уперше Юрій Васильович підкорив гори у 25. Його рекорд – 7495 метрів. Тоді ще в СРСР ця гора на Памірі мала назву «Пік комунізму». Саме із неї Юрій ледь не зірвався. В момент, коли падав, то не думав, не було страху, а було бажання за щось зачепитись. І встиг заробити льодоруба в цей фірн і затримати вірьовку. Юрій не злякався. Навпаки, небезпека стала для нього викликом. Чоловік почав підкорювати гори одну за одною. Ну, оце весь набір моїх медалей. Чемпіон отримує їх і досі. Років так десь 10-11 не програю ані чемпіонати, ані кубки України зі скелелазіння. А 5 років тому встановив рекорд України. Найповажнішого віку скелелаз, який здолав маршрут 6Б+, на штучному рельєфі. Зараз Юрієві 80, і він знову вирішив спробувати свої сили та встановити рекорд на ще складнішому маршруті. Так, я готов. Вправно та легко, він лізе майже по стелі. Складність цього підйому в тому, що триматися можна лише за помаранчеві виступи. І Юрій це робить. Аби ви, телеглядачі, зрозуміли, наскільки складно долати такі скелелазні маршрути, я це покажу на собі. Я молодша за вас, Юрій Васильович, ну приблизно на 60 років. Я теж спортивно підготовлена, мені цікаво, чи зможу я здолати хоча б найменшу мінімальну дистанцію. Та не так уже складно. Поїхали. Ну, як сказати, не складно. Одразу збивається дихання. Ноги тремтять, правда. Як ви туди лізете? Я спортивно підготовлена, але в мене крутиться голова. Я не боюся, нічого не боюсь. Так, я залізу. За 4 хвилини я подолала найпростіший із маршрутів, що є в цьому залі. А пенсіонер Юрій Васильович за 2,5 хвилини підкорив найнебезпечнішу штучну скелю і встановив новий рекорд України. Нове досягнення України, Юрій. Поздравляю, ще через 5-10 років чекаємо нових звістей. Дякую. Тепер у планах чоловіка подолати ще складніший маршрут у 85. А поки що він дає усім нам пораду. В движении счастье мое, в движении. Анастасия Галкина, Олександр Чесноков, программа «Вікна», СТБ.